Пан Мирон тримає в руках дерево. Його нині посадить у пам'ять про свого сина Мирослава. Той пішов на війну у перші дні вторгнення окупантів. За мир в країні віддав своє життя ще в березні. За сина. Я його поховав. Він загинув під Запорожжем. Попав під мінометний обстріл. Я думаю, що раз хлопці загинули, та хай ці орки теж підуть, бо вони дуже собі в ногу взяли. Це дерево стане частиною алеї життя. Її висадили в Ужгороді як пам'ять про військових, що віддали своє життя, захищаючи Україну. В честь воїнів, які віддали життя за незалежність нашої держави, ви висадите алею життя у нас в парку Підзамковий. Зараз Бозорський парк, фактично це один парк. І це буде висадено сьогодні 33 дерева. І сьогодні у нас прийшли дітки з тих навчальних закладів, де вчилися наші герої. Вічно зелених дерев тут, на жаль, вже 33. Одне з них присвячене Сергію Чернікову. Літом він приїздив на лікування після контузії і своє дерево він посадив на вулиці Теодора Легоцького, магнолію, тому що я любила магнолії. Він посадив і, прийшовши додому, я з ним не була, він сказав, дерево я посадив, сина народив, я приїду і, як у прислів'ї, збудую будинок. Але, на жаль, будинок збудуємо ми самі вже без нього. А сьогодні ми згадуємо його. Чимало ужгородців прийшло на урочисту подію. Мамо, не плач. Я повернуся весною. У шибку пташинкою, дерево твою. Прийду на світанню, садок із росою, а може дощем на поріху. Дерева висадили батьки та рідні загиблих солдат. Згодом діти прикрасили вічно зелені синьо-жовтими стрічками. Бажаємо, щоб ніхто з наших воїнів не вмирав. Бажаємо перемоги України, щоб більше ніколи не було такої алеї, щоб наші воїни були завжди живими і захищали нашу Україну. Жителі міста щиро вірять, що більше дерев тут, на алеї, висаджувати не доведеться, а Україна вже ближчим часом святкуватиме довгоочікувану перемогу.